Звідти думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чого так у жалю, в голосінні, промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіяти барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймать. І несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видну, ні на хвильку не стулю очей. Все шукатиму зірку провідну, темну владерку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.